Привіт, люди з інтернету! Мене звати Володимир, і зараз я вам покажу, як встановити Unreal, створити свій перший проект і все про інтерфейс самої програми. Дане відео є частиною мого курсу архітектурної візуалізації в Unreal Engine 5, тож ви зможете оцінити, як проходить наше навчання. Погнали! І зараз ми знаходимося на сайті unrealengine.com, тут ми будемо скачувати наш Unreal. В мене вже є справа зверху кнопочка Download. В тих, хто ще ні разу не реєструвався на сайті Unreal Engine, буде спочатку потрібно зареєструватись, створити аккаунт. Він вам знадобиться і пізніше для покупки різноманітних плагінів, модельок на маркетплейсі. Тому заходимо, реєструємось, після чого у вас з'явиться кнопочка Download. Ви скачуєте, інсталюєте, і у вас заінсталюється спочатку не Unreal Engine, а Epic Games Launcher. Виглядає він ось так. Ми його запускаємо. З'являється ось такий лаунчер. Трішки розкажу про нього. У нас тут є магазин. Цей магазин – це є, хто грає комп'ютерні ігри, знає, що таке Steam. Це є копія Steam від Epic Games. Тобто тут продаються ігри, в які можна грати. Далі є бібліотека. Це є куплені, скачані вами ігри. І та вкладочка, яка нам найбільше потрібна, це є Unreal Engine. Заходимо, з'являється наш лаунчер вже і все, що стосується Unreal. Зверху з'являється кілька вкладок. Перша – це є новини. Все, що відбувається в світі Unreal, воно з'являється тут. Тобто, як тільки виходить новий Unreal, як от 5.5, ви можете зайти, відкриється в браузері стаття про Unreal 5.5 і його нові можливості. І всякі новини, що Epic Games недавно випустили. Справа така собі галерея робіт людей, які виставляють на різних форумах і тегають Epic Games чи Unreal Engine, і вони перепощують ті роботи сюди. Ось. Друга вкладочка – це є семпли. Дуже важлива вкладка і дуже цікава. Тут можна скачати готові проекти, які створили самі Epic Games для Unreal. Вони є безкоштовні, тобто ми можемо зайти, от є City Sample. Можливо, ви бачили, хто не бачив, в двох словах розкажу. Перша демка Unreal Engine 5 – це повністю місто, створене для демонстрації матриці, фільму «Матриця». Тобто воно пророблено до мілких деталей, як ви бачите. Ви можете його скачати і повністю по ньому ходити, політати, використовувати, воно є безкоштовне, ви можете використовувати все, що є в тому місті, включаючи з людьми, машинами, світлофорами, тобто все, що ви знайдете, ви можете скопіювати собі в проект і тим користуватись. Одне, він важить 130 гігабайт, майте собі на увазі. Але обов'язково для кожного, хто починає працювати в Unreal, скачати і подивитись, тому що це дуже цікаво. Lyra Starter Game – це є, так як Unreal Engine у нас створений для ігор, це є, грубо кажучи, створена вже мультиплеєрна гра з налаштуваннями всіма, тобто така собі болванка, яку ви можете змінювати, це вже готова гра, де ви можете включити, пограти з друзями, вони навіть можуть підключитись, але вона є, грубо кажучи, зроблена в Unreal Editor, тобто ви можете зайти і подивитись, як вона зроблена. Тобто як все програмування написане, і все змінювати, і так само все звітом витягувати. Для тих, можливо, хто в майбутньому хоче долучитись до геймдеву, теж буде цікаво. І нижче є теж дуже багато таких от демонстраційних сцен, які можна скачати і подивитись. От нова анімація в Unreal вийшла. Також Electric Dreams – це є такий собі великий багатокілометровий ліс, який був на демонстрації Unreal Engine 5.4. Тобто повністю ось це все можна скачати, копіювати собі в свої проекти, величезна територія, все пророблене, і всюди можна подивитись, як воно все працює, як воно все запрограмоване, і звітом тим всім теж користуватися. Дуже зручно. І багато таких. Про MetaHuman, про тут як анімацію м'язів створюють в Unreal, тобто це теж нова така фішка Unreal 5.4 з'явилась. Багато різних, все передивитись, конфігуратор машин. Але один з таких найцікавіших – це оцей Content Examples. Він являє собою такий музей, можна це так назвати, зараз завантажиться картинка.
ось такий. Ми підходимо. Тут є написано, що взагалі відбувається. Переважно є ще кнопка, яку можна натиснути, і відбувається анімація. Ось тут є кнопка, ми підходимо прямо в проєкті, натискаємо і бачимо, як там персонаж рухається. І всюди є описано, як воно запрограмовано, як воно працює, як воно рендериться. Тобто це такі, грубо кажучи, зібрані всі можливості Unreal в такому музейному режимі. Ми підходимо і там про якусь фішку описано, показано, можна відкрити, подивитися, як воно запрограмовано, і там є, включаючи і матеріали, і анімація, і рухи, тобто він постійно оновлюється, ще починаючи з Unreal Engine 4.0 до 5.5 зараз. Як тільки виходять нові фішки, завжди оцей Content Examples оновлюється. Його теж качаємо, заходимо всередину, і там дуже цікаво подивитись, як воно все працює. Це стосовно вкладочки Samples. Тут треба переглянути. Ну, звичайно, треба знання мінімальної англійської мови, щоб розуміти, про що там йдеться. Але дуже цікаво навіть просто візуально подивитися. Наступна вкладочка Fab. Раніше тут був Marketplace, ми прямо тут заходили, тут був магазин, можна було щось знайти, пошукати, тобто всі асети купити. Це був магазин Unreal Engine, точніше Epic Games. І все, що стосувалось Unreal, можна було купити тут. Зараз, от з Нового року, перед Новим роком, вони запустили ось цей Fab. Fab об'єднав в собі Marketplace, який тут був, об'єднав в собі Quixel Bridge, це такі бібліотека сканованих дуже-дуже крутих матеріалів, об'єктів. Воно все об'єдналось в цей Fab. Так само був такий сайт для моделей не тільки для Unreal, а й для 3D Max, а й для Blender. Він називався Sketchfab, то він теж сюди приєднався. І також є такий сайт ArtStation. Він як галерея працює, також там є магазин. Він теж скоро приєднається сюди, і ще багато чого приєднається в цей Fab. Тобто вони зробили такий величезний магазин і чомусь назвали його Fab. Досі ніхто не знає, як він розшифровується. Дивна назва, як на мене, ну але і наразі, якщо чесно, виходить в них так собі, тому що вони, ну, знаєте, як щось класно працює, не треба то ламати. А от вони поламали, тому що раніше можна було спокійно собі, давайте я запущу цей Fab, виглядає він ось так. І тут, як бачите, можна і для Unity, це інший двигун, є для Unreal, є Unreal для Fortnite. Fortnite – це така гра на базі Unreal. І для 3D Max тут теж можна щось знайти. Але пропала вся фільтрація, яка раніше була в маркетплейсі, вона пропала. Тобто зараз є тільки от якісь пару кнопочок і все. Немає ніяких там списків, які собі можна скласти, що тобі подобається. Ну, загалом зробили гірше, вони то, звичайно, покращать з часом, але наразі воно працює так собі. Ну, але маємо, що маємо. Працюємо з тим, що є. Я буду вам розказувати, які плагіни вартують уваги, які є обов'язкові. Певними навіть поділюсь, тому що маю дозвіл від розробників. Ну, про це пізніше. І наступна вкладочка основна. Тут в нас бібліотека. Бібліотека як самих Unreal. Бачите, у мене зараз 4 версії Unreal встановлено. Як ви тільки перший раз запустите ваш Epic Games Launcher, у вас буде пусто тут повністю. У вас буде тільки ось цей плюсик. Не буде взагалі My Projects, тому що у вас ні одного проекту немає. І також Fab Library, вона теж у вас буде пуста. Тобто у вас буде тільки ось цей жовтий плюсик. І для встановлення Unreal ми тиснемо цей плюсик. З'являється ось такий сірий значок Unreal, ще не встановлений. Ми клацаємо, обираємо потрібну нам версію. В мене вже встановлені останні, тому воно пропонує якусь передостанню. І тиснете Install. Після чого покажу один момент. Зараз з'явиться ось наступне вікно. Обов'язково нажимаєте опції. Тут ви можете обрати додаткові елементи, які встановлюються з Unreal. І тут по замовчуванню стоїть додаткові всякі плюшки, які потрібні для розробки ігор під Linux, під айфони, під андроїди. Нам це все в роботі не потрібно, але як бачите, кожна з цих штук займає нам 15 ГБ розробка під Linux. Забрали галочку. Під iOS 3 ГБ забрали галочку. Під Android майже 4 ГБ забрали галочку. І тим самим ми собі зекономили купу місця. Тут вже все залишаємо, то потрібне. Тиснете Apply і тиснете Install. У мене вже остання версія встановлена. На курсі ми з вами розбираємо 5.5, встановлюємо останню. І після чого у вас з'явиться ось тут жовта кнопка «Запустити». Ви можете обрати, тому що в мене є кілька варіантів, кілька Unreal'ів.
І я останнім часом працював більше в 5.3, тому я собі обрав, що ось ця кнопка запускає 5.3, але ви можете обрати 5.5, і вона буде запускати 5.5, і бачите, він відразу стає обведений жовтою рамочкою. І для запуску самого Unreal ми натискаємо кнопочку або тут Launch жовту, або ось тут. Але ще кілька слів про сам лаунчер. Після того, як ви зробите вже кілька проєктів, вони у вас з'являться всі ось тут. І їх звідси можна буде швидко запустити. Тут є їхні назви, картинки самих проєктів. І трішки нижче є бібліотека тих плагінів, які ви купили на. Я буду називати його далі маркетплейсом, тепер він просто Fab називає. Ось, і для того, щоб якийсь будь-який куплений вами плагін додати до проєкту, тут є кнопочка Add to Project. Ви просто натискаєте, і у вас з'явиться список проєктів ваших, ви просто оберете в який і натиснете Додати в проєкт. Так додаються куплені вами плагіни чи якісь модельки. Про це у нас буде теж в окремому розділі, але так, щоб ви розуміли, що це таке. Окей, перейдемо до запуску першого і створення проєкту. Натискаємо Launch. Перший запуск, не переживайте, він може бути доволі довгий, тобто до 5 хвилин може вантажитись, тому що, так як у вас ні разу не встановлений був Unreal, та компіляція всяких матеріалів, вона відбувається трошки довше, але вона відбувається один раз на одну встановлену версію двигуна. Тобто ми встановили 5.5, воно зараз в мене швидше запуститься, вас може трошки довше запускати. От, після запуску в нас з'являється таке вікно. Якщо у вас не було ніяких створених проєктів до того в Unreal, ось цього розділу Recent Projects не буде. Будуть тільки вкладочка Games, фільми, архітектура, автомотів і симуляція. Що це таке? Це є такі собі заготовки, пресети для подальшої роботи з тими проектами, які ви собі задумали. Вони між собою відрізняються тільки налаштуваннями. Тобто, якщо ви обираєте, наприклад, автомотів, ви все рівно можете отримати все те саме, що є і в Games, і в фільмах, і в архітектурі. Відрізняється воно тільки налаштуваннями самого проекту певними. І також, наприклад, от у нас є для архітектури ArchViz, там є просто сценка з такою якоюсь абстрактною архітектурою, водичкою, такі макетні зроблені зелені дерева, то якщо ми створимо автомотів, то просто тих дерев там не буде. Але ми зможемо в будь-який момент їх собі докачати, тому це не проблема. Я завжди рекомендую всім створювати в папочці Games ось цей blank, самий пустий. Чому? Тому що в ньому немає ніякого сміття, тобто він є найменший по розміру, найпустіший і з виключеними всіма лишніми налаштуваннями. Ми самі собі будемо включати потрібні налаштування і знати, що у нас є в проєкті. Тому що дуже багато в різних ось цих чи архітектурі, чи в автомотиві, в самих програмних налаштуваннях дуже багато змінено, і часто воно нам заважає, і треба шукати, що ж вони там такого налаштували, тому що воно конфліктує з тим, що нам потрібно. А якщо ми оберемо Games, оцей blank пустий, то ми собі самі програмуємо вже під себе налаштування. Далі ми переходимо до Project Location. Тут ми обираємо, куди ми зберігаємо, натискаєте папочку, обираєте місце, куди ви зберігаєте ваш проект. І справа в нас ще є кілька налаштувань. Це є варіант програмування. Тобто, як я вже вам розказував, і, можливо, ви знаєте, в Unreal є своя мова програмування, це є блупринти, вона є візуальна. Тобто ми будемо підключати з'єднувати між собою ноди, ми не будемо писати код, тому що ми не програмісти. Ми більше з вами артісти, тому у нас така мова програмування є візуальна. Але для тих, хто знає програмування, то може включити C++. Також Target Platform. Для якої платформи ми робимо проект? Десктоп – це є комп'ютер, бо також в Unreal можна і додатки для телефонів робити, то тоді ми обираємо мобайл. Але наразі ми працюємо на десктопі. І також Quality Preset, тобто налаштування якості. В нас стоїть максимум, тому що ми на домашньому великому гарному комп'ютері. А якщо Scalable, то це є також для розробки під телефони, тому що вони є менш потужні і тому там свої налаштування будуть. Ми вибираємо максимум. І є така галочка Starter Content, ми її не ставимо. Якщо нам буде потрібно раптом щось, то ми собі їх, звичайно, в будь-який момент можемо докачати, але це є такі готові анріалівські
матеріали, там є вогонь. Ну, воно не знадобиться, просто буде лишнє місце, лишні папки створювати нам в проєкті, тому поки що ми галочку не ставимо. І вводимо назву проєкту. Я назву це Lesson 2. Дивіться, воно, назва проєкту не любить пробіли. Я от спробую натиснути пробіл, і воно видає, що назви проєктів не підтримують пробіли. Тому, якщо ви хочете роз'єднати, то нижнє підкреслення ставите, і тоді пишете вже далі. Я назву це Lesson 2, друге заняття у нас, і тисну Create. Завантажується перший раз наш Unreal. І от після першого запуску ви зустрінете перед собою ось такий вигляд Unreal. І я почну по черзі розказувати про кожне вікно і взагалі, як відбувається управління в самому Unreal. По центру найбільше вікно – це є Viewport. Тут буде відбуватись все, що ми робимо в Unreal. Тут ми будемо бачити наші як і відео, так і гуляти по проекту ми будемо в цьому вікні. Тобто це є ось наш Viewport. Навігація в Viewport відбувається за допомогою мишки. Затискаємо праву клавішу, і ми можемо розглядати навколо з затиснутою правою клавішою. Для того, щоб рухатись, тут, так як це все-таки ігровий двигун для розробки ігор, тут працює стандартна така ігрова розкладка. Це є клавіші W, A, S, D. Як і ходити в таких іграх, шутерах, ці клавіші. Тобто ми затискаємо для того, щоб пересуватися в Unreal, ми затискаємо завжди праву клавішу мишки. Я натискаю W на клавіатурі, ми рухаємось вперед. S на клавіатурі англійське, ми рухаємось назад. Далі, біля S є клавіша D англійська, ми полетимо вправо. І зліва від S є A, тобто наша ліва рука на тих 4 клавішах завжди. І натискаю A, ми рухаємось вліво. Тобто, виходить W, S, A, D. Щоб полетіти вверх або вниз, теж біля W є Q і E англійська, то все робимо з затиснутою правою клавішою мишки. Q опускає нас вниз, і англійська E, тобто і вона піднімає нас вверх. Тобто от такі 6 клавіш в куті клавіатури будуть відповідати за рух нас в нашому просторі в Unreal вверх-вниз, вперед-назад і вліво-вправо. І при тому всьому просто з затиснутою правою клавішою ми можемо крутитись по нашому просторі. Щось виділяємо в нашому проєкті лівою клавішою, звичайно ж, так як і в будь-якій іншій програмі. І для демонстрації інших наборів клавіш я витягнув проєкт якийсь об'єкт. Це буде куб, для прикладу. І як в кожній програмі для 3D-моделювання, цей куб має осі, по яких ми можемо його рухати. Тобто ми можемо по одній осі рухати наш об'єкт, просто лівою клавішою мишки тягнемо за вісь, по другій, по третій, або обравши між двома, я підлечу ближче до нашого куба. Бачите, ми виділяємо одну, так другу, а якщо між ними вони виділяються дві, і вони по тих двох осях просто в тій площині будуть рухатись. І аналогічно з іншими. Так відбувається пересування наших об'єктів в просторі. Також ми можемо крутити їх і масштабувати, так як і в кожній програмі з 3D-моделювання. Тобто ось тут зверху в нас є меню, яке за це відповідає. Стрілочка – це для виділення об'єктів. Далі ось ці такі 4 стрілки в різні сторони – це є пересування. Наступне – це є поворот. Я можу повертати наш об'єкт. Теж по осях. І останній – це масштабувати, тобто збільшувати, зменшувати. Ми можемо як по всіх осях, бо я по центру вибрав, так і по одній осі порозтягувати, позвужувати. Або по 2 осях, як і пересування. Також, якщо ви наведете на ось ці значки, ви побачите гарячі клавіші. Тобто, просто натиснувши W на клавіатурі, ми отримуємо пересування. Натиснувши E – поворот, і R – це є масштаб. Тобто це такі гарячі клавіші, якими ми будемо користуватися. Пересування, поворот і масштаб. Наступна клавіша відповідає за роботу з об'єктом в просторі і відносно чого стоять ось ці наші осі. Тобто зараз вони стоять в режимі відносно світу, тобто неважливо, як розвернутий наш об'єкт, наші осі стоять однаково. Але натиснувши на цю клавішу, ми переключаємось в локальну версію наших
координат, і, як бачите, ці координати є розвернуті відносно об'єкта тепер. Тобто ми його можемо рухати по його осі в різні сторони. А якщо ми виключимо, то ми відносно всього світу рухаємо цей об'єкт. Якщо чесно, ні разу ще за 8 років роботи в Unreal не користувався цією функцією. Ну, але вона є, мушу вам розказати. Так, далі в нас є ще кілька кнопочок, які відповідають за, можна сказати, таку пересування. Як бачите, я зараз пересуваю об'єкт, а він перескакує. І ось тут якраз включається прив'язка до сітки, і ось ця цифра 10 – це є 10 см. Так як в нас це великий відкритий світ, то так виглядає, що це ніби мало, але це є 10 см. Тобто, взагалі, одиниці вимірювання в Unreal – це сантиметри, і зараз прив'язка йде кожні 10 см буде пересуватись наш об'єкт. Ми, натиснувши, можемо вибрати або кожен 1 см. Ну, великий об'єкт, я не знаю, чи зараз на відео видно, але він не плавно рухається, він все-таки по 1 см скаче. Але якщо ми відключаємо ось цю сіточку, тоді ми можемо вільно його рухати вже без прив'язки зовсім. Буває зручно, особливо в архітектурній візуалізації, тобто поперетягувати по певній кількості сантиметрів наші об'єкти. Також це стосується повороту. По замовчуванню стоїть поворот кожні 10 градусів, тобто ось ми беремо за вісь і повертаємо, бачимо 10, 20, 30, теж повороти йдуть по градусах. І якщо ми відключаємо, тоді вже немає ніякої прив'язки до градусів. І те саме стосується масштабу. Тобто по трішки. А якщо ми відключаємо, то плавно масштабується наш об'єкт. Так, тепер ми перейдемо до копіювання і пересування. Пересування відбувається просто лівою клавішою мишки. Для того, щоб скопіювати об'єкт, у нас є кілька варіантів. Перший – це натиснути Ctrl і букву D англійську разом, тобто дублювати. Я натискаю Ctrl-D, він продублювався. Бачите, на тому самому місці з'явився другий, ми просто відсуваємо, маємо 2. Другий спосіб – це тримаючи клавішу Alt на клавіатурі. От я затиснув клавішу Alt, і я просто перетягую, і робиться копія. Якщо я відпустив ліву клавішу мишки, але тримаю далі Alt, перетягну ще раз, робиться ще одна копія. Затиснутий Shift, затискаємо Shift і пробуємо тягнути наш об'єкт. Як ви бачите, зараз камера рухається разом з нашим об'єктом. Деколи буває дуже зручно. З затиснутим Shift'ом ми ось так літаємо разом з об'єктом. Якщо ми затиснемо Shift і Alt разом, то ми скопіюємо і полетимо з тим об'єктом. Ось. І хто в чому працює, але в 3D Max є така зручна клавіша, вона є в 3D Max це клавіша Z. Якщо ми кудись відлетіли, наприклад, з чимось там щось подивитись в сцені, але нам треба повернутися до виділеного об'єкта, ми натискаємо Z, перепрошую, в 3D Max, і камера центрується на виділеному об'єкті. В Unreal за це відповідає клавіша F на клавіатурі. От я натискаю F, і ми прилетіли до виділеного об'єкта. F, і прилітаємо до виділеного об'єкта. Ну і стандартні клавіші відмінити це Ctrl-Z. Більше таких Ctrl-C, Ctrl-V теж дублює. Ну, це вже так стандартна така штука, про яку я навіть не згадую. Тобто такі стандартні набори клавіш, як копіювання, вставляння, теж працюють. Це, що стосується пересування об'єктів. Тепер по в'юпорту ще в нас зліва є певні кнопки. Давайте я про них теж розкажу. Ось ці 3 такі смужки зліва – це є налаштування самого ось цього в'юпорта. Натискаємо. Бачимо Real Time. Виключає відображення в реальному часі. Тобто, наприклад, зараз натиснувши, ми нічого не побачимо, тому що в нас тут немає нічого, що рухається, крім хмар. Якщо я включу назад, ми бачимо, що хмари, я не знаю, чи на відео буде видно, але вони так плавно потрошки рухаються, пливуть. Якщо ми виключаємо Real Time, воно все завмирає і все стоїть на місці. Це саме буде, якщо у нас є вогонь в сцені, наприклад, або тече вода. Якщо ми виключимо Real Time, воно все зупиниться. Але по замовчуванню в Unreal він завжди включений. Також Show FPS у нас ось тут показує кадри в секунду. Зараз у нас пуста сцена, то це 120 кадрів в секунду. Було би більше, але Unreal по замовчуванню обмежує кадри на 120. Далі в нас
такого, що нам буває потрібне, це Show Toolbar. Вона забирає якраз ось ці клавіші зверху, які ми тільки що з вами розглядали. Для чого це є? Наприклад, ви хочете під час роботи, прийшов до вас в офіс замовник, і ви хочете показати йому прямо у в'юпорті частину проекту, і щоб ті кнопочки не заважали, ви можете їх забрати. І наступна клавіша F11, оцей Immersive Mode. Натискаємо F11 на клавіатурі, і наш viewport збільшується просто на весь екран. І ви можете вже показувати якусь частину проекту вашому замовнику. Щось продемонстрували, окей, він пішов, ви собі натиснули F11 і зайшли сюди, повернули тулбар, тобто всі ваші кнопочки повернулись на місце. Ще важлива кнопка, якою ми будемо користуватися, це Game View, клавіша G. Що вона робить? Як ви бачите, зараз тут освітлення цієї сцени, воно ось такими значками. Це для того, щоб легше було їх виділити в сцені. Ось ці всі значки відображаються в нас на екрані. Якщо ми натискаємо клавішу G, тобто цей Game View, він прибирає все, що не буде видно на фінальному рендері, відео чи грі. Тобто, коли ми будемо з вами вже ходити в грі, я натиснув G, воно все пропало, тобто того всього не видно, тому що це все допоміжні об'єкти. Тобто Game View ховає допоміжні об'єкти. Тобто, ви можете просто там дивитись ваш проект. Тих штук, от, наприклад, я додам будь-яке світло, наприклад, Spotlight, і у вас в інтер'єрі там 20 світильників, і то все буде ось так висіти, ну, воно буде дуже заважати дивитись, але натиснувши Game View, воно все ховається, ви бачите, як у вас гарно виглядає фінальна ваша картинка, після чого повертаєте і працюєте далі. Так. Більше в нас тут, в принципі, пізніше ми будемо говорити ще про скріншоти, ще скажу про закладки. Дуже зручна штука. Наприклад, у вас є якась архітектура, і ви собі вже виставляєте приблизні ракурси так, щоб вам подобалось. Ви починаєте працювати, якусь озеленення робити, і вам подобається ось такий ракурс. Але щоб камера вам тут не заважала в проєкті, ви можете створити закладки. Тобто тут є от Bookmarks, Set Bookmark, і вибираєте, наприклад, закладка номер 1. Зробили. Бачите, тут появився напис, що створилась закладка, ви собі відлетіли, попрацювали і хочете подивитись, щось пододавали у вашому проєкті, скопіювали. До речі, забув сказати, щоб виділяти кілька об'єктів, тримаємо Shift затиснути, і тоді клацаємо, виділяємо кілька об'єктів. От ми там додали, я скопіюю з альтом ще ті об'єкти. І хочете повернутися до тої закладки, так як ми зробили закладку номер 1, це просто клавіша 1 на клавіатурі. Ви натискаєте, і ви повертаєтесь до тої закладки. Клас. З тої сторони класно виглядає, тепер хочу ще з цієї сторони. Ідете в закладки, Set Bookmark, і бачите відразу гарячі клавіші. Закладка номер 2 це Ctrl-2. Давайте я виберу, тисну Ctrl-2, є закладка, збереглась. Відлетіли в сторону, попрацювали, тиснемо просто двієчку, повертаємось до цієї закладки. Зручно, при роботі часто буває, якщо треба повертатись до якихось місць в проєкті, особливо якщо проєкт дуже великий, щоб не літати постійно от камерою, то закладки спасають. Також закінчимо тут справа, в нас ще є отут камера Speed, камера намальована. Це якраз є про швидкість камери. От зараз я літаю з певною швидкістю, я затискаю праву клавішу і відлітаю від наших об'єктів. Ну, швидкість доволі маленька, особливо коли у вас великий проєкт, і вам треба над екстер'єром працювати, розсаджувати озеленення. Швидкість маленька. Натискаєте і обираєте, ну там максимальна швидкість 32, але це вже буде така дуже висока швидкість. Тобто я зараз натисну S і я полетів, бачите, дуже-дуже швидко. І так само, щоб не летіти, я можу натиснути F, і виділені об'єкти в мене будуть на середині екрану. Також, якщо ви працюєте, наприклад, бачите, зараз швидкість 32, і я навіть не можу сцентруватись на об'єктах, бо вони пролітають. Якщо ви працюєте в інтер'єрі над якоюсь мілким декором, наприклад, зменшуєте швидкість до мінімума, і тоді ми будемо цілу вічність летіти до нашого об'єкту. От я натиснув, як бачите, ми дуже-дуже повільно рухаємося. За це відповідає ось швидкість. По замовчуванню у нас стоїть 1 і міняється ось тут. Крайня права верхня кнопочка розбиває наші в'юпорти, як в 3D Max, на різні, і ви можете кожен вибрати собі під вас. Якщо чесно, в 3D Max я завжди працював з 4 в'юпортами. В Unreal завжди працюю з одним. Не знаю чому, тут це дуже зручно, особливо з цим таким швидким управлінням.
Інколи, коли треба поставити прям якийсь об'єкт на підлогу, і я не знаю, чи я добре отут зараз його поставив чи ні, я можу якраз ось тут, де є перспектива кнопочка, вибрати вид, наприклад, зліва. Я обираю, і тут можу там посадити об'єкт на підлогу, виключити прив'язку, і щоб куб кутом черкав підлогу. Ось так мені підходить, і я повертаюся в перспективу. Також тут є гарячі клавіші, які відповідають за кожен вид. Наступна клавіша, теж ми будемо нею користуватись. Зараз тут написано LED, тобто освітлений. Це є стандартне відображення нашого в'юпорта, в яке входить все: і світло, матеріали, відбиття, все. Але при потребі ми можемо включити Unlit, наприклад. Воно що робить? Воно забирає повністю все, крім альбедо. Залишається чистий колір ваших об'єктів. Немає ніякого освітлення, відбиття, нічого немає. Далі в нас є сітка Wireframe. Є освітлена сітка при бажанні. Є Detail Lighting. Що це таке? Це є чисте освітлення разом з рефлектами. І є освітлення без рефлектів, Lighting Only. Це такі основні, якими ми будемо користуватись, без матеріалів, без нічого, нейтральний сірий колір і тільки світло. Так дуже зручно налаштовувати світло в ваших сценах. Є гарячі клавіші, і працюємо ми в LED, і гаряча клавіша Alt-4. Не путайте з Alt-F4. Якщо ми будемо користуватись ще якимось, то я про них згадаю. Наразі це основні, які нам будуть потрібні. І оця вкладочка Show, вона дозволяє нам виключати відображення певних об'єктів. Рідко користуємось, але деколи буває, наприклад, ми заходимо, ми можемо відключити хмари. Тобто вони в проєкті є, вони прораховуються, це більше в розробці ігор потрібно, тому що, наприклад, ми включаємо відображення кадрів в секунду, і нам треба приховати хмари, бо вони нам заважають, наприклад, нам треба там планету розмістити на фоні, але ми не хочемо виключати, тому що ми хочемо бачити, наскільки вони навантажують наш комп'ютер. І тому ми можемо приховати, але не виключити. І тут ми можемо багато чого. Атмосферу можемо виключити. Антиалязинг, якщо знаєте, що таке антиалязинг, бачите, у нас зараз ці наші діагональні лінії стали такими сходинками. Це от є антиалязинг, ми просто його виключили. І багато-багато всього є, тим ми не користуємось, просто щоб ви знали, що це таке. І якщо ви раптом пробували і наклацали щось, і ваша картинка стала виглядати дивно, зверху є магічна клавіша, яка повертає все по замовчуванню. Use Default, натискаємо і маємо гарне зображення, як по замовчуванню. Це все, що стосується в нас в'юпорта нашого. Ніби нічого не забув. Перейдемо тепер правіше. У нас тут є Outliner. Що таке Outliner? Це є список, його можна перетягувати, збільшувати ті всі вікна. Їх ще пізніше я покажу, можна взагалі від'єднувати, але про це в кінці. В Outliner зберігається все, що є в нашій сцені. Тобто все, що ми бачимо ось тут на екрані, все, що ми витягнули в нашу сцену, з'являється в Outliner. І тут є цілий список. І в кінці нашого проекту, коли ми його наповнимо під сам кінець, тут буде дуже-дуже багато об'єктів. Але ті об'єкти, яких ми не бачимо, наприклад, ми відлетіли кудись дуже далеко, але ми цей куб зараз не бачимо, він десь за горою, ми не можемо його виділити. Ми завжди можемо знайти його тут. Виділити і тоді підлетіти до нього. Дуже важливо тут розбивати все по папочках. Тут можна створювати папки, натискаємо праву клавішу. Тут є багато-багато різних опцій, ми про них ще будемо говорити в процесі роботи. Але тут є, наприклад, от я виділив зараз куб, його можна відразу перенести, створити нову папку. І називаємо її куб. І виділяємо всі куби з шрифтом і переносимо в папочку куб. І так ми будемо з вами і нашу архітектуру теж по папках розпихати, щоб пізніше було зручніше з тим всім працювати. Також все освітлення, як бачите, по замовчуванню, навіть в Unreal, воно все зібране в папочці Lighting. Тих папочок Lighting може бути декілька сценаріїв освітлення можуть бути, тому важливо це все гарно організувати ось тут. Тобто тут ми
Розбиваємо все по папках. Тут у нас написано, скільки взагалі в нашій сцені зараз є різних об'єктів. От кожне світло, кожен куб, навіть ось цей ландшафт, це все він розбитий на такі от квадрати, це все окремі частинки, і того всього в нашій сцені є 150 штук. Також бувають фільтри. Ось тут ці 3 такі смужки, це можна додати фільтри. Наприклад, у вас тут вже буде мільйон об'єктів, а вам треба знайти, наприклад, спотлайти, щоб щось з ними зробити. Ви завжди можете нажати, перейти в Lights, освітлення, і вибрати конкретний фільтр для, нехай це буде Spotlight, так як я вже і сказав. Ну, в нас в сцені зараз немає ні одного, але створився фільтр для спотлайтів. Давайте я витягну Spotlight. Ось у нас є, і в нас в сцені їх може бути там 1000. І натиснувши на цей фільтр, в нас в цьому аутлайнері залишається тільки спотлайти. І фільтри можна створити для будь-чого. Навіть можна створити свої кастомні фільтри, ось тут натиснувши, і зробити певні правила там, по назві фільтрувати. Наприклад, якщо ви з 3D Max геометрію гарно поназивали, і вона вся з іменами прилетіла, і вам треба її знайти, ви можете створити кастомний фільтр з таким ім'ям і легко фільтрувати ваші об'єкти. Ми будемо користуватись, будемо додавати тут для освітлення різні фільтри, для постпроцесів, ну, про це пізніше. Це аутлайнер. Він відповідає за все, що перенесене вже всередину нашої сцени. Що означає всередину нашої сцени, я зараз розкажу. Трошки нижче, одна з основних наших вкладок – це є вкладка Details. Це є налаштування виділеного об'єкта. Що я маю на увазі під виділеним? Зараз у нас нічого не виділене, і бачите, він є пустий. І пише: виділіть якийсь об'єкт, щоб побачити деталі. От виділяю Light, Spotlight, з'являються свої налаштування спотлайта. Виділяю куб, з'являються свої налаштування геометрії. Виділяю ландшафт, з'являються свої налаштування ландшафту. Тобто тут будуть з'являтися налаштування того, що ми виділили. Але їх всіх об'єднує одна штука. Тобто, що би ми не виділили, першою в списку завжди є трансформ. Тобто це є положення того об'єкта, який ми виділили в просторі. Весь Unreal працює по координатах, тобто він любить, щоб всі об'єкти були в центрі, ну, близько до центру координат. Тобто старайтесь, якщо ви, наприклад, в 3D Max змоделювали вашу архітектуру, і вона десь там за кілометр від центру координат в 3D Max, якщо ви її перенесете в Unreal, він при імпорті скаже, що ваша геометрія є доволі далеко, можливі певні нюанси, тому що світло в Unreal теж прораховується краще, ближче до центру координат. Тобто ця відстань є дуже велика, але ну, дуже далеко не гуляйте від координат. Тобто там 4 на 4 кілометри – це нормально. Це достатня відстань, в таких рамках можна працювати. Якщо у вас більший проект, тоді там треба особливий тип карти включати. Ну, про це пізніше. Тобто це в нас тут є локація, де знаходиться по 3 осях наш об'єкт. І також ми можемо пересувати його теж тут. Наприклад, у нас є виділений лайт, навели мишку, клацаємо лівою клавішою і рухаємо наш об'єкт по X, Y і Z. Вверх-вниз. Ось ця стрілочка справа скине всі значення по замовчуванню. По замовчуванню в нас рахується 0. Тобто, якщо я нажимаю цю стрілочку, наше світло полетіло в 0 координат. Наші 0 координат є ось тут. Але так як світло в нас світить вниз, виходить, що воно світить під землю. Детально в ті налаштування ми вдавати зараз не будемо. Ми будемо там світло розбирати окремо, геометрію окремо. Але ще для зручності роботи розкажу кілька деталей. Якщо в нас є певні налаштування, якими ми найчастіше користуємось, наприклад, в наших лайтах це є інтенсивність, температура, ми можемо додавати для швидкого доступу. Наприклад, інтенсивність. Клікаємо правою клавішою, і тут є Add to Favorites. Додали. І ось тут можна включити улюблені наші налаштування, щоб не шукати, тому що їх тут доволі багато, і можна дуже часто скролити в сам низ, щоб знайти якесь налаштування, і тут ще дуже багато є критих різних налаштувань. І самі потрібні ми можемо додавати в улюблені. Тобто також, наприклад, там температуру теж додаємо в Favorites, і вони всі з'являються тепер з самого верху, вище навіть за Transform.
але там для кожного об'єкту вони будуть свої. Тобто для світла, для спотлайту ми додали, якщо ми виділимо навіть сонце, то в нього будуть свої. Тобто, щоб ви знали. І ще дуже класна і важлива штука. Наприклад, давайте я зміню кілька налаштувань. Інтенсивність поставлю 20, поставлю червоний колір і заберу Cast Shadows. Тобто це світло не буде відкидати ніяких тіней. Як бачите, з'явились ось такі справа стрілочки. Вони показують, що конкретно ці значення ми змінили, тобто вони відрізняються від значень по замовчуванню. І натиснувши на ту стрілочку, ми вертаємо це значення по замовчуванню. І інколи буває дуже багато їх змінених. Наприклад, вам колега передав проект, який ви маєте після нього закінчити. Дуже легко, ось тут, коли ми натискаємо на ось цю кнопку, тут є Show Only Modified Properties, тобто показати тільки змінені параметри. Натиснувши її, пропадає все, залишаються тільки ті параметри, які хтось до вас рухав, або ви рухали і забули, наприклад. І ви можете побачити, що ви конкретно в цьому об'єкті, в цьому лайті, в даному випадку, які параметри змінювали. Цим ми будемо користуватися. Це є стосовно менюшки Details, вона буде в нас змінюватись від об'єкта до об'єкта. І далі ще одною основною, в якій ми будемо працювати, це є Content Drawer. Але по замовчуванню в 5-му Unreal, починаючи з 5-му, 5.1, 5.2 і так до 5.5, він є захований ось тут внизу. Треба натискати ось цю кнопку і виїжджає такий собі Content Drawer. Він називається, коли він такою шухлядою є, яка висувається, і Content Browser, коли ми його прикріпляємо. Ми можемо ось тут натиснути кнопку, і він прикріпиться. Я натискаю, і він вже нікуди не буде діватись. Він у нас, бачите, контент-браузер з'явився. Контент-дровер теж є, але він вже як закріплення менюшка з'явився. Це є теж дуже велика і основна частина Unreal. Контент-браузер зберігає в собі все, що ви закинули в проект. От те, що я вам говорив, що є в нашій сцені і що є в нашому проекті, це є дві різні штуки. Сценою я називаю те, що ми бачимо у в'юпорті. Тобто зараз ми в сцену закинули ось ці куби і певні світла. Але в контент-браузері можуть бути дерева скачені на маркетплейсі, якісь моделі, які ви додали з 3D Max, вся геометрія, яку ви імпортували. Але поки ви не перетягнете їх у в'юпорт, вони не рахуються у вашій сцені. Вони є просто якби в вашому проєкті, але ви їх не використовуєте. І Unreal відрізняється тим трішки від 3D Max, наприклад. Він більше схожий на архікадівські архівні файли. Тобто, якщо у вас є папочка з текстурами в проєкту, ви ті текстури закинули сюди в контент-браузер, зараз покажу, як це робиться, і видалили на вашому комп'ютері папочку з текстурами, то тут вона залишається, тобто вона буде в проєкті цьому, і вона не пропаде. Тобто вони не мають зв'язку з тими файлами, які є у вас на комп'ютері. Тобто, якщо ви вже їх сюди закинули, вони собі зробили копію. Це як і плюс, так і мінус, тому що якщо ви працюєте в 3D Max, у вас одні й ті самі текстури можуть працювати на різні проекти. В Unreal так не вийде, тому що ми мусимо мігрувати між проектами ті текстури, і вони кожен раз копіюються. Тобто ви можете видалити проект, а в іншому вони залишаться. Ось. Це все збирається у нас ось тут. І зліва ми бачимо віконечко, де є ієрархія наших цих папочок, файлів, все, що ми маємо в проєкті. Зараз є пусто, тому що ми ось тут в нашу сцену витягнули тільки стандартні Unreal-івські об'єкти. Вони не збираються тут, тому що вони вшиті десь всередині Unreal. Наразі в нас є пуста папочка «Контент». Щоб нам додати якісь нові папки, ми просто або ось тут зліва, або ось в цьому вікні натискаємо праву клавішу, і в нас тут є нові папки. Давайте створимо папочку «Геометрія». Geometry. Це в нас в папці «Контент». Папка «Контент» – це є основна папка. Ми не можемо за її межами щось створювати. Ми можемо тільки всередині і глибше вже в кожній з папок теж щось створювати. Також в нашій папці «Контент» в нас ще буде папка «Текстури». Також в нас буде папка «Materials». Ось так ми створюємо папки. Пізніше між ними ми будемо перекидати наші файли, нашу геометрію. В папці з геометрії ми будемо створювати додаткові папки. Наприклад, там архітектура в нас буде окремо, меблі в нас будуть окремо. Це все допомагає дуже
пізніше в роботі воно її дуже пришвидшує. Також дуже рекомендую вам зберігати ось цю ієрархію ваших папок. Тобто ви не обов'язково мусите повторяти за мною, але зробіть, придумайте собі ту ієрархію і від проекту до проекту, щоб вони були однакові. Тому що коли ви будете перекидати якісь матеріали чи файли між проектами, вони відразу з одинаковими іменами ось цих папок будуть попадати в ті самі папки. Це зручно і пришвидшує дуже роботу. Також для швидкої навігації між тим всім, тобто колись, коли у нас розростеться проект, у нас тут буде дуже багато різних папок, їм можна давати колір. Наприклад, матеріали. Я завжди роблю папку зеленою. Чому? Тому що от для створення будь-чого в контент-браузері ми клікаємо правою клавішою і бачимо, ми можемо тут створити дуже-дуже багато всього. І ось ми можемо створити матеріал, і всі матеріали мають отаке зелене підкреслення. От ми створюємо матеріал, він виглядає ось так, це пустий матеріал, але він має зелене підкреслення. Тому папку з матеріалами я теж завжди роблю зеленою. Ми виділяємо правий клік, і тут є Set Color. Ми натискаємо, я роблю такою якоюсь зеленуватою цю папку. Геометрія, наприклад, я імпортую зараз в цю сцену, я виділю папку Геометрія. Для імпорту в нас є кілька кнопок. Є кнопка Імпорт ось тут, є ось цей плюсик з написом Add, і правий клік ось тут десь в пустому місці контент-браузера. Правий клік у нас є імпорт, є просто кнопка імпорт, і Add – це аналогія до правого кліка на пустому місці, та сама менюшка. Обираємо імпорт, робочий стіл, багато одиничок, відкриваю, на це не звертаємо уваги. Нам прилетіла геометрія і навіть якісь матеріали. Як бачите, геометрія має підкреслення синього кольору, тобто текстура, це прилетіла текстура разом з цим столом, вона має червоне підкреслення, тому папки з текстурами робимо червоні. Ми обираємо New Color, робимо червоні. Це є не обов'язково, але це дуже пришвидшує пізніше, тому що тих папок в кінці може бути мільйон. А геометрію ми робимо так, як ось у нас така вона якогось бірюзового кольору. Теж Set Color, New Color і якогось такого кольору зробимо. І між тим всім буде пізніше набагато легше знаходити потрібні нам файли. Ось. Також, натиснувши правою клавішею, у нас тут є ще багато чого. Add Feature or Content Pack – це те, що я вам розказував при створенні проєкту. Коли ми говорили, що в автомотіва або в архітектурі є якісь певна геометрія, то натиснувши цю клавішу, ми можемо якраз от додати в проект, наприклад, те, що є в ігровому персонажі від першої особи. Ми натискаємо, і все, що є додане, вся геометрія, цей автомат, там який є, рух, персонаж, воно все прилетить сюди, і в нас з'явиться папочка. Давайте я продемонструю, як це виглядає. Add Feature or Content Pack. Беру First Person, тисну Add. Це в нас з'явилось, бачите? Це в нас вже з'явився папочка First Person Arms. Тобто і з додаванням різних об'єктів у нас оце дерево наше, воно буде розростатись, папок буде багато, і оці кольори нам будуть додавати в швидкості, тому що ми будемо знати, що вся геометрія – це такий бірюзовий. Матеріали – це є зелений, текстури – червоний. Ви не зобов'язані, звичайно, повторяти так за мною, але просто, щоб ви пам'ятали, який колір за що відповідає, і ви будете швидше працювати. Також ще кілька слів про праву клавішу. Тут є додати Quixel Content. Ця кнопка вже не працює, тому що раніше Quixel Bridge був окремо. Зараз він переїхав у Fab. Тобто натискаємо Fab, відкриється наш магазин, з якого ми будемо закидати пізніше наші додаткові куплені якісь об'єкти. Швидке створення папок, швидке створення блупринтів – це те, що я говорив, програмування. Левели – це пізніше. Матеріали. Ніагара – це створювати вогонь, дим, воду, якісь такі частинки, які симулюються. І далі ще багато всього, чим ми будемо користуватися. Загалом це є такий собі папочка вашого проекту, в якій ви скидаєте все, чим ви користуєтесь, чим ви будете користуватись, плануєте, і пізніше по одному ви то все витягуєте. Тобто зараз, як ви бачили, я в папку з геометрією закинув столик, але в сцену я ще його не закидав. Тобто, щоб закинути в сцену, ми просто беремо і перетягуємо його в сцену. І виходить, що в нас тепер столик вже є в сцені, але їх може бути багато. І так як ми в 3D Max копіюємо
Інстанси, якщо ви знаєте, що це таке, це об'єкти, які мають між собою зв'язок. Якщо ми один з них будемо якось змінювати, то всі наступні теж зміняться. Так само в нас тут. В нас головний об'єкт є у нас ось тут в контент-браузері, а ми його, грубо кажучи, копії витягуємо скільки хочемо разів. Але в проєкті в нас всього один такий. Тому я й на попередньому занятті казав, якщо у вас є, наприклад, в проєкті обідній стіл, навколо якого є 12 стільців, вам достатньо перенести один стілець і розмножити ось таким способом його 12 разів. Ось. І як бачите, в нас в проєкті з'явились ці столики, ми їх можемо всі гарно виділити, правий клік, додати до, створити нову папочку, назвати, наприклад, фурнітура. І тут будуть наші меблі. Також для зручного сортування можна цифри додавати. Там, наприклад, архітектура буде 0, меблі буде 1 перед назвою, і воно буде завжди вверху списку триматись наша геометрія. Те, що стосується контент-браузера, і забіжу наперед, їх може бути 4 штуки. Тобто, якщо ви працюєте на 2-3 моніторах, ви йдете у Window, тут у нас є контент-браузер, як бачите, в нас їх може бути 4. Можемо включити ще один і на інший монітор кинути, або навіть відкрити ось так. Зараз спробую. От є тепер їх 2. Це є те саме. Просто, наприклад, ви хочете посортувати, поперекидати якісь модельки, текстурки між папками. Ви це можете зробити. От я створив матеріал, я хочу його перенести в папку матеріали. Я просто беру, переношу, відпускаю, і тут є або скопіювати, або перенести. Я роблю move here, все, він перенісся. І ось так ви можете собі порядок наводити, або також тут у нас є ще в контент-браузері налаштування, settings, заходимо. Тут є 3 важливих для нас моменти. Перший – це є розмір ось цих іконок. Наприклад, я відкрию геометрію, у нас тут є певні матеріал, геометрія, і от є розмір. Вони можуть бути зовсім малесенькими, ну це вже дуже маленькі, як на мене, а можуть бути і дуже великими. То ви собі подивитесь, якими вам зручніше, в залежності від вашого монітору, і можете виставити. Другий момент, у нас тут є галочки Show Engine Content і Show Plugin Content. Що це таке? Show Engine Content, якщо ми включаємо, у нас з'являється додаткова папочка Engine. Як бачите, тут якісь купа папок зі всякими дивними назвами. Воно показує скриті файли вашого Unreal. Часом це потрібно для того, коли ми купуємо на фабі, на маркетплейсі якісь плагіни, часом вони для включення потребують, щоб ця галочка стояла. Нам треба буде знайти пізніше в Engine Content, тут є папочка Plugins, і звідси включати той плагін. Рідко таке буває, але це прямо коли ви купуєте якийсь плагін, там в описі це написано. І просто, щоб ви знали, що так само Show Plugin Content, якщо у вас встановлені якісь плагіни, то ви їх знайдете теж тут. По замовчуванню вони виключені, я їх теж виключаю, щоб більший порядок був в контент-браузері. І останнє, що тут в налаштуваннях, це є Lock Current Browser. Зручна штука. Тому що, наприклад, виділивши стіл в вашій сцені, ось тут справа в налаштуваннях є, наприклад, матеріал, який зараз на цьому столі. Ми хочемо знайти цей матеріал в контент-браузері, тому що ті всі матеріали теж тут зберігаються. Щоб його знайти, ми натискаємо, ось тут є така папочка з лупою. Хоп, і ось в цьому контент-браузері, як бачите, воно відразу показало, в якій папці, і відкрило, і виділило саме цей матеріал. Якщо ви займаєтесь сортуванням, дуже часто, поки ви сортуєте, мені ще треба взяти звідси матеріал або звідси матеріал, і ви коли клацаєте ось цю клавішу, воно збивається, і вам знов треба повертатись, мені треба було сюди і перекидати сюди. В нас є можливість Lock Content Browser, тобто з'являється така колодочка, це означає, що він не буде переключатись з цієї папки. Тобто, якщо ми зараз знайдемо матеріал вже цього стола, цей залишиться нерухнутий, в відкритому, не заблоченому контент-браузері знайдеться, тобто ви можете один завжди, наприклад, тримати тільки з текстурами. Ну, в нас зараз немає текстур, або з матеріалами один контент-браузер, в якому всі ваші матеріали будуть. А решту працювати, додавати геометрію з другого контент-браузера, і цей завжди буде закріплений за матеріалами. Це зручно, і це з часом в роботі ви зрозумієте, як вам зручніше.
Ось, і ще одне це фільтри. Давайте я закрию один, щоб в нас був один. Виділю папочку контент, в якій є все решта. І ось тут теж є такі самі фільтри, як в аутлайнері. Ось тут у нас є фільтри. Натиснувши, з'являється схожа штука. Ми можемо на різні об'єкти додавати фільтри. Наприклад, вам треба знайти ті текстури, які є в вашому проєкті. Створюємо фільтр, який так і називається текстури. Ставимо галочку. Ну добре, це в нас є цілий розділ з текстурами. Давайте ми заберемо, бо дуже багато тих фільтрів. Ми просто давайте знайдемо текстура, от чисто текстура. Додали, з'явився фільтр текстури. І от виділяючи папочку контент, воно цей фільтр назначає до всіх папок, які є всередині. Тобто, якщо ми, наприклад, зараз оберемо тільки папку геометрія, воно покаже тільки ту одну текстуру, яка там є. Наприклад, якісь текстури можуть бути в папці First Person. Давайте я оберу, немає тут ніяких текстур. Тут вже є якісь текстури. Тобто, ви створюєте фільтр і далі, наприклад, шукаєте якусь конкретну текстуру і вибираєте папку, в якій ви хочете її знайти. Також фільтри можуть бути на геометрію. У вас тут є багато всього. В папці з геометрією у вас є, бачите, і матеріал, і текстура, і того може бути багато, а вам треба тільки геометрію. Тому ви теж створюєте фільтр. Геометрія в Unreal називається Static Mesh. Тому ми ще й такий неймінг, зараз я ще про нього скажу, як називаються по-хорошому, по-правильному в Unreal матеріали і вся геометрія. От Static Mesh – це є геометрія. Якщо ми обираємо цей фільтр, нам показується тільки геометрія. Тобто, якщо ми оберемо контент, ми побачимо всю геометрію, яка є в нашому проєкті. Це є якісь куби і той автомат, який прилетів нам з персонажем, яким він стріляє і бігає з ним в руках. То він показав всю геометрію. Забираємо цей фільтр, ми маємо тільки наші папочки. Дуже зручна штука. І фільтри можуть, в залежності від розміру вашого монітору, вони можуть вам тут заважати. Їх можна пересунути як вертикально, так як зараз вони будуть так складатись, так і горизонтально вони можуть. Це теж отут в налаштуваннях. От, фільтр дисплей, зараз вони є вертикальні, їх можна розмістити горизонтально, тоді вони ось тут будуть такі в рядочок всі. Їх буде небагато, в нас основних буде тільки там от static mesh, текстури і матеріали. Для того, щоб пошвидше знаходити потрібні нам речі. Ось, це все, що стосується нашого контент-браузера. Ще раз скажу в два слова, що це є такий собі папка з вашим проектом, якщо ви працюєте там в 3D Max чи в будь-якій іншій програмі. У вас завжди є папка з самим файлом і всіма текстурами, які до нього відносяться, і, можливо, якісь моделі ви під той проект скачали. Тобто тут це все саме, тільки воно знаходиться всередині проекту Unreal. І пізніше, щоб тим користуватись, нам треба його витягувати в наш viewport. Ось. Наступне в нас іде зверху ось цей тулбар. Довгий. Тут у нас небагато, тут у нас є дискетка зберегти. Воно перепитує, що зберегти. Так само в нас ось тут ще в контент-браузері є головна наша кнопка Save All, от вона зберігає прям все. Тому що ось ця дискетка, якщо ми на неї натиснемо, воно зберігає тільки той рівень, в якому ми працюємо. Про рівні ми пізніше будемо говорити, коли я покажу, як ми організовуємо наш проект. А ця дискетка зберігає тільки частину, тобто нам завжди треба нажимати, щоб зберегти і вийти, наприклад, з проекту, Save All, ось цю кнопку. Далі у нас є режими роботи. Стандартний в Unreal режим роботи – це є от Selection, тобто ми можемо виділяти, додавати, копіювати наші об'єкти, пересуватись по світу. Наступний – це Landscape. Вибравши його, включиться режим створення ландшафту і малювання ландшафту. Тобто я можу, от бачите, створювати, малювати гори. Це є режим ландшафту. Про нього у нас буде окремий урок. Далі є Foliage. Це є режим розсаджування озеленення. Тобто, розсаджувати ми можемо не тільки озеленення. Для прикладу, я от візьму наш стіл, так як у нас це єдина геометрія. І ми можемо обрати і малювати ним. То я беру і просто малюю тими столами. Тобто це може бути там трава чи дерева, але наразі я малюю столами. Це от режим розсаджування озеленення. І режим моделювання. Тут ми будемо поправляти, якщо нам треба півот поправити або додати ще один слот під матеріал, то це буде тут відбуватись. І, в принципі, все. Більше ми тут нічим не будемо користуватися. Основний – це Selection, в якому ми працюємо. Далі в нас іде
Додавання стандартних об'єктів. Тобто, от за стандартні об'єкти я маю на увазі якісь лайти, світла чи там от ті ж куби, я витягував все звідси. Тобто, в нас тут є Basic — це такі непотрібні нам штуки. Далі самі потрібні нам це є світло, є Directional Light — це є як сонце, Point Light — як лампочка, Spotlight — як прожектор, Rec Light — це як softbox, і Skylight — це як і в 3D Max Skylight. Далі є стандартні примітивні об'єкти: куб, сфера, циліндр. Cinematic — камери звідси, Cine камера Actor, ми будемо витягувати камеру і управляти нею. І в принципі, з потрібного в нас ще тут буде візуальні ефекти. Саме основне це буде Post-Process Volume, але це вже пізніше. Це геометрію, тим всім ми більше не будемо користуватись. Можливо, там якісь хмари, то вони отут в волюмах, то вони ось тут будуть звідси витягуватись. Але найпростіше знати, що нам потрібно. Ми просто натискаємо мишкою ось тут плюсик і пишемо, наприклад, мені треба spot. Щоб довго його не шукати, я просто написав SPO, воно видало Spotlight, я собі його витягнув. Так само мені треба, наприклад, Post Process Volume, я пишу Post, є Post Process Volume. Ну, що це таке, я пізніше розкажу, але це така основна штука, яку ми першою будемо в проект витягувати. Також там нам треба хмари, то пишемо Cloud, і є Volumetric Cloud. Тобто швидкий пошук, просто треба знати, що нам витягувати, а це ми все з вами далі будемо проходити. Наступна вкладочка стосується програмування, про це пізніше. Ще наступна — це якраз анімації, відеороликів, теж пізніше. І ось ця зелена кнопка Play включає режим гри. Тобто, натиснувши Play, в нас починається гра. Зараз в нас ніякий персонаж не налаштований, яким ми граємо. То ми просто літаємо знову камерою, так само, як ми і в режимі редагування літаємо. Але, як бачите, пропали всі ті допоміжні у в'юпорті об'єкти, і в нас почалась вже гра. Зараз я швиденько продемонструю, як може виглядати гра з персонажем. Нам потрібна ось ця World Settings. І я тут на це не звертайте уваги, це поки що не важливо, але от я натискаю Play, і я вже бігаю персонажем. Як бачите, в мене є руки, я підскакую, і я бігаю, вибігаю на столи, тобто я вже взаємодію з ними, тому що я включив ось цього персонажа від першої особи. Це якраз в інтерактиві, коли ми вже будемо про програмування говорити, ми будемо користуватись ось цим Play. Ці три крапочки, вони відповідають за різні режими. Зараз ми, натискаючи Play, граємо у в'юпорті, ми можемо так само ще відкривати окреме вікно, ну, про це все пізніше. І платформи аналогічно пізніше, коли нам треба буде запакувати наш проект для клієнта, то ми будемо користуватися цією менюшкою. І пересуваємось кінець вправо, тут у нас є налаштування. Тут нам важливо кілька речей. Перше — це є World Settings. Вони є приховані по замовчуванню, це якраз тільки що я їх відкрив. Вони є ось так закриті, їх можна знайти або ось тут, натиснути і обрати World Settings. Вони спочатку з'являються відкріпленим ось таким вікном, і ви кудись його можете прикріпити. Я завжди його собі отут збоку від Details приховую, тому що ми рідко, але нам потрібно буде кілька разів сюди звернутися. Ось, значить, воно відкривається або ось тут Settings і World Settings, або Window World Settings. Тут ми можемо повідкривати вікна, які ми позакривали. Наприклад, ми закриємо Content Browser, ми заходимо в Window і відкриваємо собі Content Browser. То так відбувається відкривання вікон в вкладочці Window. Ось. Тут в нас далі знаходиться налаштування самого проекту, зараз ми про це поговоримо, і плагіни. Тобто, якщо ви купили і встановили якийсь плагін на пабі, ми заходимо сюди, шукаємо його тут, так як ми шукали DataSmith, наприклад, і включали, зараз він виключений, так само ви включаєте ці всі плагіни тут. Про це ми будемо пізніше ще теж говорити. Далі ще тут є одне таке налаштування, яке допомагає в роботі на слабких комп'ютерах. Наприклад, ви починаєте працювати, і ваш проект у вас літає, але з тим, як розростається ваш проект, озеленення стає більше. Замість того, щоб зовсім приховувати озеленення, щоб ваш комп'ютер не тормозив, тут є така штука, як Engine Scalability Settings. Тобто ви погіршуєте відображення всього, але не прибираючи. Тобто, от, наприклад, я поставлю Medium, бачите, зараз тіні вже прораховуються гірше,
Е, Простіше воно стало все прораховуватись, і кадрів в секунду, і навантаження на комп'ютер стало менше. Ну, це для слабих комп'ютерів. Ясно, що якщо у вас хороша відеокарта, ви сюди навіть не будете заглядати. І також стандартно стоїть Epic, а Cinematic це вже таке навіть покращене, як ми будемо рендерити наші анімації, то вони будуть рендеритись якраз в режимі Cinematic. Але по замовчуванню стоїть Epic. Ось, в принципі, більше нам тут нічого не потрібно. І тепер якраз ми зануримось в налаштування спочатку не Project Settings, а ось тут в Edit в нас ще є Editor Preferences. Це є налаштування вже самого Unreal, не конкретно проекту, а цілого Unreal. Тобто тут ви можете як змінювати гарячі клавіші. У нас тут є хоткey Editor десь. Зараз я знайду. Keyboard Shortcuts. Ось тут. Натискаєте, шукаєте, що конкретно вам потрібно. Для прикладу, так як в 3D Max, ізолюємо ми наш об'єкт. Тобто Alt-Q нам дозволяє ізолювати тільки один об'єкт, щоб, наприклад, там якось його розмістити. Це саме є в Unreal, тільки по замовчуванню воно не має гарячої клавіші. Наприклад, ми виділили цей стіл, ми хочемо ізолювати, або ми хочемо ось цей пістолет поставити на цей стіл. Ми з шифтом виділяємо їх разом, і нам треба їх ізолювати. Ми натискаємо правою клавішою, і тут є Visibility. І у нас ми можемо приховати клавіша H, тобто натискаємо, вони сховались. Але от приховування в Unreal, воно приховує його тільки от в едіторі. Як тільки ми починаємо гру, воно все з'являється, тобто це не є таке, типу, сховати, як в 3D Max. Якщо ми сховали, то поки ми його не витягнемо з прихованого, воно, от бачите, я вийшов з режиму гри, воно приховане. Але насправді, ну, типу, під час гри воно з'являється. І так само оце око ось тут в аутлайнері, воно робить то саме. Воно приховує виділені об'єкти, або правий клік, Visibility і Hide. І ось тут у нас є Show Only Selected. Це те саме, що в 3D Max Alt-Q, коли ми бачимо тільки ті два об'єкти. Ми натискаємо. В нас зараз, ну, так як ми світло не взяли з собою, в нас немає освітлення, але ми, наприклад, можемо включити режим Unlit і попрацювати тільки з тими двома об'єктами в режимі, наприклад, зліва. F натискаємо, і ми можемо розмістити там цей пістолет на столі. Повертаємось в режим Lead, перспективу, і щоб повернутися назад, виділяємо Visibility, Show All Actors, Ctrl-H, повертає, відкриває видимим все. Ctrl-H натискаємо, все, з'являється все, ми можемо знову включити світло, і ми маємо, відповідно, от нам би класно було поставити на клавіші, так як в 3D Max Alt-Q, нам треба Show Only Selected. Тому ми йдемо в Editor Preferences, і ми можемо просто ось тут в пошуку написати Show Only Selected. І воно відразу ось Show Only Selected. Немає ніякої гарячої клавіші. Тиснемо Alt-Q. Все. Після цього закриваємо. І тепер, виділивши наш стіл, тиснемо Alt-Q, і ми маємо вже запрограмовану гарячу клавішу. Тобто воно все відбувається ось тут, в Editor Preferences. В принципі, більше тут немає що міняти, хіба ви кольори якихось виділених об'єктів, але це вже там для себе. Чесно, крім ось гарячих клавіш, я більше нічим в цих налаштуваннях не користуюся. Більше нас цікавлять ось налаштування саме Project Settings. Це, якщо тут в нас Editor Preferences, це є налаштування Unreal, і який би ми проект не відкрили, ну, якщо це одинаковий 5.5 Unreal, тому що для 5.4 будуть свої налаштування, для 5.3 свої, але, наприклад, там у вас 5 проєктів зроблені в 5.5, то якщо ви в одному з проєктів зміните ось ці Editor Preferences, то у всіх проєктах, які зроблені на 5.5, збережуться ці налаштування. А саме Project Settings – це від проєкту до проєкту вони будуть відрізнятися. Відкриваємо, тут в нас мільйон налаштувань. Нас тут цікавлять не так багато, але розкажу основні моменти. Наприклад, перше, це зліва ось тут Maps and Modes. Що це таке? При завантаженні, якщо ви звернули увагу, як тільки ми відкрили з вами Unreal, в нас відкрилась ось ця така сценка з тими горами і з пустотою, вже якесь сонечко, хмари тут є. Її можна залишити, але я би рекомендував нічого не вибирати в
Maps and Modes, отут є Editor Startup, тобто на якій карті стандартно стартувати ваш проект. Якщо ви нічого не будете обирати, тобто просто зробите clear, залишите пусто, ваш проект буде відкриватись максимально швидко. Тобто не треба буде тратити Unreal час, щоб це все прорахувати. Він просто відкриє чорний екран, тобто всі менюшки будуть, але viewport буде чорний, тому що не буде відкрито ніякої карти, на якій куди ви викладаєте ваші об'єкти. І він буде вантажитись максимально швидко. Це зручно тоді, коли, наприклад, у вас є вже кілька проєктів, і ви зі старих проєктів хочете поперекидати собі меблі. Вам не треба вантажити весь той проект, щоб у вас загрузилася сцена. Вам треба контент-браузер, щоб добратись до геометрії і перекинути її в інший проект. Тому для максимально швидкого завантаження самого проекту тут ви просто заходите і робите clear. Очищаєте стартап-карту і все. Наступне, що нас цікавить. Кажу для тих, хто вже колись користувався Unreal і, можливо, вже має проекти в старіших версіях, і хочуть оновити їх до 5.5, тому що в 5.5 певні там плюшки, покращення відбиттів, Lumen краще працює. При перенесенні старіших проєктів в 5.5 вам треба знайти ось тут зліва Platforms Windows і перевірити, що у вас стоїть ось тут, де DirectX 12 SM6. Ось ця галочка обов'язково має стояти. І ось тут мусить стояти DirectX 12, бо може стояти 11. Тоді у вас все буде класно працювати, буде правильно прораховуватись світло, і ваша відеокарта буде з тим всім допомагати. Тому що це нові такі версії шейдерів, які мусять стояти, але на старих проектах вони не стояли, і автоматично вони не оновлюються. Тому якщо ви там з 5.1, 5.2 переїжджаєте на 5.5, просто ось ці налаштування треба буде перевірити і поставити SM6, і перевірити, щоб тут стояв DirectX 12. Ось. І такі самі основні налаштування, які нас цікавлять, це є, от тут зліва у нас є всього багато, але нам потрібна вкладочка рендеринг. Вона відповідає за якість нашого рендеру, нашого світла. Тут є багато налаштувань, але нам основне це знайти Ray Tracing. Що це таке, ми вже знаємо. Це є правильний прорахунок світла, відбиттів. І якщо, звичайно, ваша відеокарта підтримує, нам треба включити. Для того, щоб включити, ми шукаємо Support Hardware Ray Tracing. Тобто ми його мусимо включити спочатку. Не обов'язково ним користуватись в сцені, але включити треба. Після чого, якщо він вас підтримує, це ваша відеокарта підтримує, він попросить перезавантажити Unreal. І тоді вже в Lumen ми ставимо галочку «Використовувати Ray Tracing», коли він є можливий. Тобто, якщо ваша відеокарта підтримує, то ми натискаємо цю галочку, і у нас вже тоді буде прораховуватись як дзеркала, так і саме освітлення вже більш коректно і правильно. Решта налаштувань по замовчуванню нам можна не рухати. Всі ці налаштування, крім ось цього Support Hardware Ray Tracing, можна буде змінювати в цьому постпроцесі, який я витягнув, оцей такий прозорий квадратик. В нього дуже багато є тут налаштувань, і їх всіх можна змінювати, не залазячи сюди в налаштування Project Settings. Ось, багато я вам наговорив. В принципі, будете переглядати кілька разів відео, і вже в роботі ви трошки освоїтесь краще з самим інтерфейсом. Дякую за увагу і всім тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, буду старатись постати регулярно нові навчальні відео по Unreal Engine. А якщо у вас виникли якісь питання чи побажання, чекаю вас в коментарях. Побачимось в наступному.